Початок нового року у дитячому садку номер 16 відзначився знаковим святом. Рівно 50 років тому, у 1963 році, ялинка прикрасила собою мережу освітніх закладів Бердичева і стала другою домівкою для тисяч дітлахів. Усі, хто працює, працював, виховується та виховувався в ялинці, зібралися разом, щоб привітати рідний садок із півстолітнім ювілеєм. Скільки доріжок протягнулось від будинку 46, що розташований по вулиці Шевченка міста Бердичева. З-під крила ялинки вилетіло майже 2,5 тисячі вихованців. А в далекому для нас, в 1963-му, про це знає Лідія Петрівна, наша перша завідуюча, Бердичівською міською радою було видано наказ про відкриття дитячого садка по вулиці Шевченка 46. І так 50 років. Півстоліття дарують малятам щасливий світ дитинства 44 на сьогодні працівники. У вересні минулого року ялинка посіла третє почесне місце в обласному конкурсі на кращий дошкільний навчальний заклад. Є в теперішніх досягненнях дитсадка заслуга цілого покоління працівників, які нині на заслуженому відпочинку. 18 років життя віддала закладу його перша завідуюча Лідія Унтілова. Педагог із хвилюванням та приємністю згадує, як усе починалось. Садок був на висоті, як кажуть, і тоді теж. Ну, не такий, звичайно, тоді не можна було купити ні мебель, нічого. Я мебель, як кажуть, по блату діставала через управляючого банком, бо в мене жінка його костелянською працювала, то я через нього мебель для дітей діставала. 120 дітей було, ну, за планом, а взагалі-то їх було більше, більше в групах було. Ну, колектив дуже хороший, все такий. Ніяких ніколи розногласій не було. Бажаючих поздоровити садок із золотою датою було чимало. Представники міської влади, батьківського комітету, завідуючі інших дитсадків, спонсори, представники міської та обласної профспілок, працівників освіти тощо. І кожен гість разом із побажаннями усього найкращого передавав закладу подарунки. Були серед них торти, килим, телевізор, путівка до санаторію, праска, пилосос, кошти на підключення інтернету. Міська влада презентувала садку ювіляру великий холодильник. 50 років тому засвітилася ялинка в цю гарну святкову різдвяну пору, і вогні цієї ялинки світяться сьогодні, прикрашають і наше місто. І сьогодні згадували, що вже ми так порахували, що якщо ось при такій кількості 220-215 вихованців щороку, то тут вже більше десятка тисяч діточок знайшли свою першу вчительку, практично першу азбуку ось тут уперше вивчили, першу дорогу до в життя свою пізнали. Завдяки вихователям та їх помічникам, медичним працівникам, кухонним, обслуговуючим персоналу, наші дітки почуваються дійсно в теплі, зігріті радістю і любов'ю. Дошкільний навчальний заклад номер 16 «Ялинка» – це колектив, це родина, міста родина, які вміють співпереживати, вміють радіти, вміють дарувати щось приємне. Серед тих, хто завжди допомагає колективу дитсадка працювати, один з його найближчих сусідів – міська виконавча дирекція Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. З дитинства, повірте, я мечтала попасти в этот садик. Потому что я коренная бердичевлянка, и я всегда этот садик считался элитным и престижным. Вот. Но, к сожалению, так сложилась жизнь, что сюда только попала моя внучка, и то на месяц, потому что переехала в другое место жительства. Но сегодня мы сотрудничаем по вопросам социального страхования, встречаемся, и эти все вопросы мы решаем по вопросам оздоровления работника садика и членов их семей, а также по вопросам финансирования. Кожен вихованець, чиї дитячі роки пройшли у гостинній ялинці, завжди берегтиме теплі спогади про цей садок у своєму серці. Киянка Олена Якубчук, коли пройшлася рідними коридорами і групами, наче знову повернулась у казкові часи свого дитинства та юності. Ялинка для мене – це дім теплий, затишний, комфортний, де мене розуміють, де мене виховали, де мене поставили на ноги, де мені дали путівку життя. Чому я так говорю? Тому що я опускниця цього дитячого садочку.
Потім я поступила в наш педагогічний коледж, закінчила його. І саме в цю саму групу, в якій я виховувалася, в цю саму групу в 90-му році повернулася вихователькою середньої групи. І успішно працювала тут на протязі 3 років. Нині Ялинка щоранку зустрічає 215 юних бердичівлян. Для усіх них дорослі наступного дня влаштували частування із 7-кілограмовим тортом. А малята віддячили чудовими виступами на сцені, адже свято дитсадка – це і їхнє свято. 50-літтє садика. Що це значить? Що в садочку день рождення. Так. А що треба в день народження робити? Празнувати. Так. Як ви святкували день народження свого садочка? Концерт робили. У природі ялинки ростуть по кілька сот років. За цими мірками, ті 50, що їх існує бердичівська ялинка – це ще дитинство. Тож присутні побажали закладу досягти більш солідного віку і, звісно, багато-прибагато здобутків. Ялинка!